Предмети, які виставлені, це невелика частина. Вони є у вітрині, можна буде оглянути. Це є кераміка 17-го, початку 20-го століття, фрагменти глиняного посуду, поливаного, орнаментованого, аптечне скло, предмети Першої світової війни. Більшість цих речей було знайдено в середмісті Калуша, в його історичній частині. Десь риють газопровід, ще щось відбувається, це земля, відповідно, мені цікаво. Завжди щось знаходиться. Починаючи з 2016 року, я почав досліджувати військові поховання на Височанці. Чому я почав це робити? Тому що більше 25 років я мандрую Карпатами, і ми знаємо, що під час Першої світової війни, власне, в Галичині, в Карпатському регіоні зійшлися дві потужних імперії, це є російська і австро-угорська. Це є мільйони втрачених життів. І фактично Галичина, Карпатський регіон, це було тим плацдармом, де велися запеклі бої. Тому в Карпатах в свій період я дуже часто знаходив старі поховання, надмогильні пам'ятники, речі Першої світової війни, амуніція, атрибутика. І воно десь мене почало цікавити ще багато-багато років тому. Те, що я збирав, пізніше я це віддав все до музею. У 2016 році все-таки мене зацікавило це військове кладовище. Я чув і деяку інформацію зібрав, що велися спроби і намагання щось там ідентифіковувати. Але коли я прийшов, я зіткнувся з першою проблемою. Десятиліттями стандартні оці бетонові хрести білили вапном з піском. І фактично всі написи, які там були, вони були заліплені. Тому вихід був простий, дротяна щітка. І починати це все терти. Але там є 360 хрестів, тому довелося більше 5 днів провести на цвинтарі. Я собі поставив за конкретну ціль і мету ідентифікувати написи приналежність вояків до армій, до формувань. Був вражений спершу, що там є поховані вояки різних армій. Німецької, австро-угорської, російської імперії, а також цивільне населення. В ході подальших досліджень вдалося з'ясувати, що коли відбувалися воєнні дії, в нас в межах міста, вояки, які гинули, їх ховали. Не було часу їх кудись вести, не було часу ховати у відведеному місті, їх ховали. І були відомості, що ховали де тільки могли. Дотепер знаходять поховання на присадибних ділянках, поза межами міста. Всі ми це знаємо. Отже, перші поховання, перепоховання, вже після війни почали здійснюватися. Тому так і в Калуші було. Якщо є 360 хрестів, а на цвинтарі поховано 725 осіб на військовому кладовищі, ось це все було перенесено в 1930 році. Польська влада, тоді відбувалися вибори до парламенту, і була така програма, вони всі поховання з околиць відводили в одне місце. Це вже було перепоховання. Отже, були відлиті стандартні бетонні стовби, які пронумеровані, вказаний рік 1930, і всі ці поховання були здійснені в одному місці. Площа військового цвинтаря становить більше 1000 квадратних метрів. Хоча він був значно більший, тому що нумерація стовбів не співпадає. Це говорить про те, що десь, можливо, вони відвалювалися, розтягувалися, їх вставляли де можна. Ділиться він так умовно на два сектори. Один із секторів там чітко простежується, що там були поховання. Вони датовані 15-16 роками. Відповідно, гинули вояки з різних причин, чи під час там військових дій, всякі було. Тобто їх конкретно ховали. Другий сектор, де є величезне скупчення хрестів, це є вже перепоховання. Для прикладу, на військовому кладовищі є захоронено 115 цивільних осіб. Двоє осіб ідентифіковані, є прізвище, імена, це є калушани. 112 осіб захоронені під одним хрестом. 112 осіб цивільних, незнаних. Тобто люди, які чи під час артобстрілу втратили своє життя, були поховані у братську могилу. Отже, є 360 хрестів. 9 з них неможливо ідентифікувати, оскільки втрачені повністю написи. Це є просто хрести, і хто там похований, скільки осіб, ми не знаємо. Загалом під цими хрестами є поховання 725 осіб. І тільки 289 ідентифіковані. Є прізвище, ім'я, в окремих випадках є дати народження, дати смерті, приналежність до армії, навіть до формування. 289 осіб. З них 43 вояка австро-угорської армії, 101 німецької, 88 російської імперії. 436 невідомі. Так і на хрестах пише. 6 солдатів армії німецької незнані.
5 солдатів армії російської незнані, 10 солдатів незнаної армії. Тобто, але факт того, що перепоховання відбулося. Поставленою ціллю було також створити схему поховань. Практикується, це є чорновий варіант, але схема є вже зроблена. По секторах, по рядах. Наступним кроком це була фотофіксація кожного пам'ятника, написів і тому подібне. Наступним кроком, його вдалося так на декілька відсотків виконати, це є видання публікації. Один із примірників поїхав до Австрії, тому що австрійські організації зацікавилися тим, що відбувається в нас. І вже є такі перші спроби про те, щоб той цвинтар якось облаштувати, зробити загородження, встановити меморіальний стенд чи якусь таблицю. Тобто бачимо, що такі напрямки, рухи в цьому є, і це позитивна динаміка така. Є багато свідчень людей, ось тому що деякі люди нам говорили, що там також було якесь холерне кладовище, де ховали людей з епідеміями. Тобто, після того, як ми почали досліджувати поховання Першої світової війни, нашу увагу привернуло саме кладовище. Чому? Тому що працювали ми поруч. І тоді ми бачили на кладовищі, що є багато відомих осіб поховано, цікаві пам'ятники. І десь вже в процесі з Олександром Ковалем ми почали потроху, але невпинно. Є результат, хай він невеликий, незначний, але він є. Ми рухаємося вперед. Вдалося віднайти поховання багатьох відомих особистостей нашого міста. Громадсько-політичних діячів, лікарів, вчителів, людей, фактично, про яких було призабуто. Минулого року нам вдалося також за свідченнями віднайти поховання в місце, де похований отець Володимир Петрушевич, парох нашого міста. Хоча ми зробили, допустилися такої, скажу відверто, не буду лукавити і фальшувати, ми взяли свідчення тільки однієї людини, яка вказала нам це місце, ми відновили гробницю, встановили меморіальну таблицю, але, як виявилося, знайшлася ще одна людина, яка вказала, що Петрушевич похований в сусідній гробниці. Чому? Тому що десь у кінці 80-х, на початку 90-х років, був такий період, коли вандали на цвинтарі завдавали шкоди, грабували гробниці, і в одній із ніж була записка, і той старший чоловік витягнув її, і там було написано: «Люди, схаменіться, що ви робите? Тут похований парох Калуша, а не поляк». Отже, ну, приступаємо до того, щоб зібрати якомога більше свідчень, знайти очевидців, людей, які щось можуть сказати, дати якусь наводку для того, щоб ми дійсно відновили. І знову ж таки хочеться сказати декілька слів про отця Володимира Петрушевича. Він віддав своє життя в період Першої світової війни, коли російські козаки, як їх називали, дикі загони, увійшли до міста, солдатам було дано 10 днів погулять в указі. І за той час вони спалили більше 200 будинків. Іван Куровець дуже описав це в своїх спогадах. Ця стаття друкувалася в газеті «Діло» 28-30 листопада 30-го року. Він описував, що ці солдати і молодчики творили тут. Гвалтували жінок незалежно від віку, грабували магазини, майно, псували майно, спалили будинки. І отець Володимир Петрушевич, будучи парохом нашого міста, вийшов на поріг церкви, російські вояки, є декілька версій, хотіли туди з коням зайти. Він їх хотів зупинити, але, кажуть, п'яна орда опинив нашого пороха. Це була відома громадсько-політичний діяч, це фактично людина, яка брала активну участь в громадському житті нашого міста. Після тяжких побоїв 15 вересня 17 року він помер. І оскільки це був воєнний період, він був похований в чужій гробниці. Власне, що нас зацікавило, і зібравши свідчення однієї людини, ми поклалися на авторитет, людина була старшою, але ми десь зрозуміли, що, ну, це її вік. Це її вік, там більше 80 років, людина могла теж помилитися. Але факт того, що в таких напрямках ми продовжуємо рухатися.